пограбування, на підготовку якого пішло 17 років, як злочинцю Роберто Солісу та його подружці Хізер Толчів вдалось обікрасти казино та за декілька хвилин винести аж 2,5 мільйони доларів. Чому посібниця через 12 років сама прийшла у поліцію писати явку з повинною та яке покарання очікує на крадія-рецидивіста? Хізер Толчів останні роки працювала звичайною покоївкою у невеличкому готелі в Амстердамі. Та вона отримувала дуже низьку зарплатню, а після роботи намагалась вижити на ці гроші разом зі своїм сином Діланом від першого чоловіка. Завжди поруч був її коханий хлопець Робі. Одного разу Робі вирішив, прийшов час щось змінити у відносинах і запропонував Хізер руку та серце. Жінка розчулилась та заплакала, адже через свої несправжні документи вона не могла одружитись. Їй довелось розповісти про своє кримінальне минуле. Історія бере свій початок у далекому 1969 році. Тоді Роберто Соліс намагався пограбувати інкасаторський броньований автомобіль. Під час крадіжки був смертельно поранений охоронець служби перевезення. По гарячих слідах Соліса впіймали та посадили за грати на 24 роки. У в'язниці він вів себе максимально чемно, написав та видав декілька збірок віршів під псевдонимом Панчо Ангіл. Тому, відсидівши лише 17 років, він вийшов умовно-достроково. Та 17 років у чотирьох стінах не пройшли дарма. У своїх віршах він метафорично прописував план нового пограбування. Тепер під його прицілом опинилося казино. На свободі Роберто Соліс познайомився з 20-річною Хізер Толчів. Він закохав у себе жінку буквально з першого погляду, а потім розповів про свій план пограбування казино та запропонував виконати його разом. Хізер погодилась. На цілий рік вони поїхали у Мексику готувати злочин. Жінка мала зіграти ключову роль у пограбуванні, а задля цього потрібно було навчитись керувати автівкою. Коли все було готово, жінка влаштувалась водієм в інкасаторську службу. У її обов'язки входило їздити по філіях гральних закладів та перевозити гроші з кас до банків. Керівництво було у захваті від професійності юної драйверки, та вони навіть подумати не могли, на що вона здатна. Жовтень 93-го. Хізер, як і завжди, вийшла на роботу. Спершу екіпаж поїхав у казино «Циркус-Циркус Хотел» у Лас-Вегасі. У багажне відділення автівки повантажили мішки із грошима, після чого інкасатори вирушили далі. На наступній зупинці, коли колеги дівчини вийшли з машини, і сталося пограбування. Хізер втиснула педаль газу до підлоги та швидко зникла з місця скоєння злочину. Єдине, що залишилось на згадку – відео з камери спостереження. Їхала вона недовго, за два квартали. Але її вже чекав подільник Роберто Соліс. Разом вони перенесли гроші в іншу вантажівку та поїхали в аеропорт. Той же день вони покинули Вегас. Під виглядом літньої жінки на інвалідному візку та лікаря Хізер і Роберто прилетіли в Майамі. Там і розпочали нове життя. Соліс підготував липові паспорти, а вже через рік у злочинців народився син. Щаслива родина жила у мирі та злагоді і ні в чому собі не відмовляла, адже грошей у запасі було безліч. Та щастя тривало недовго. Одного ранку Хізер прокинулась і зрозуміла, чоловік покинув її та залишив з дитиною на руках. Награбовані гроші Соліс також прихопив із собою, лишивши родині лише $1000 з 2 мільйонів. Він мав повний контроль над грошима, саме тому це і сталося. Він мене просто загіпнотизував, використав, а потім покинув. Невдовзі жінка влаштувалась на роботу, а згодом вирішила переїхати у столицю Нідерландів – Амстердам. Життя знову почалось із чистого аркушу паперу. Тут Хізер виховувала сина Ділана, влаштувала його у школу. Згодом вона познайомилась з молодим хлопцем Робі, і він запропонував їй одружитись. Через кримінальне минуле та несправжні документи Хізер не могла вийти за Робі та весь час бути поруч з коханим. У 2005-му, через 12 років після наймасштабнішого в історії пограбування казино, Хізер вирішила досить переховуватись. Вона в черговий раз підробила паспорт, аби виїхати за кордон, та вирушила у Лас-Вегас. Вона прийшла у ФБР та зізналась у пограбуванні казино «Циркус». Я вже дуже давно хотіла це зробити. Цей вантаж заважав мені нормально жити. А тепер я відчуваю себе вільною. І дарма, що за ґратами. Це дуже добре, що Хізер Толчів, одна з найрозшукуваніших крадіїк, здалася американській владі. Ми дуже поважаємо її вчинок. Та було б у рази краще, якщо б вона та її подільники повернули нам вкрадені гроші. Зараз Хізер Толчів відбуває своє покарання у в'язниці та чекає на зустріч із сином. А батько Ділана та посібник у крадіжці Роберто Соліс і досі перебуває у бігах. Якщо його заарештують, його чекає ув'язнення строком 30 років.